Скандальна п'ятниця у парламенті. Зранку раненько свободівці розвісили у сесійній залі транспарант «Слава героям УПА» і червоно-чорні прапори. Поглянувши на цю композицію, регіонали та комуністи образилися. Вони емоційно висловили своє обурення та на знак протесту пішли з сесійної зали. Погодилися повернутися лише, якщо «Свобода» зніме свою настінну творчість. Опозиція і не подумала цього робити та влаштувала пам'ятну фотосесію. Ну, ми не сподівалися такого ефекту. Партія регіонів і комуністи просто задемонстрували, що вони бояться тих кольорів, тих прапорів, українських національних героїв, як, знаєте, відьма з святої води. Вони втрачають імідж, втрачають авторитет, втрачають рейтинг, тому що немає ніякого созидання, конструктиву. Тому не на цьому всі намагаються якийсь піарчик устроити. В цьому бардаке, в цьому вахлаке ми приймати участь не збираємося. Засідання так і не розпочалося, а мала бути година запитань до уряду. Опозиція хотіла дізнатися, коли міністри планують погасити борги із соціальних виплат. До опівдня свободівці охороняли свій транспарант, а потім згорнули його і розійшлися. І не тільки цим жила сьогодні Верховна Рада. Дивіться розгорнутий репортаж у подробицях о 20-й.